Україні, пане президенте. Героям у нас все слава. Добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили. Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України, і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Валину не впізнати. Пане президент, пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні. Так, ви вже все зробили. Ви можете вже не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці хлопці. Андрій, ти хочеш... Будь ласка. Слава Україні. Теж як командир бригади 12-ї Національної гвардії України хочу подякувати вам особисто, вашій команді, Кирилу Олексійовичу Буданову і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами. Прийде час, як сказали попередні, ми більше дамо інформацію, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання. І дякую, і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома. Дякую. Дякуємо. Дякую, хлопці. Дякую. Так, прошу. Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!